Олег нещодавно з дружиною переїхав на постійне місце проживання до Ужгорода. Чоловік орендує помешкання і навіть перевіз частину речей у нове житло. Зачинив оселю і на 2 години вийшов по справах. Повернувся. Побачене чоловіка не потішило. Замок виламаний, двері виламані. Видно, хтось побував в квартирі, якісь грабіжники. Але пощастило, що ми ще не встигли туди ніякі речі завести, тому красти було нічого. Будемо шукати нову квартиру. На щастя, цінні речі чоловік вести у житло не встиг, тому злочинці пішли з квартири із порожніми руками. Тепер хлопець знову шукає нове житло, сподівається, що цього разу не так пощастить. В помешканні Олега, вочевидь, діяв злодій-аматор. Проте поліцейські охорони кажуть, зазвичай так просто під час квартирної крадіжки все не обходиться. І зазвичай жителі самі нехтують своєю безпекою. Розказують, а в мене там те знаходиться, батьки там те купили, а люди теж, вони це все відслідковують і тоді вже роблять висновки, куди їм краще проникнути. В цілому по державі, то загальної кількості помешкань, які належать громадянам, лише 3% знаходяться під охороною, як підрозділів поліції охорони, так і недержавних охоронних структур. Чого тільки не вигадують злочинці, аби проникнути в помешкання. Це і новітні відмички, ломи, використовують навіть рідкий азот, що повністю розбиває замок. Статистика крадіжок зростає з року в рік. У 2016-му вона просто вражає. Від початку року поліцейськими зареєстровано 189 крадіжок з квартир громадян. Для порівняння, за увесь минулий рік зареєстровано 181 крадіжку. Велика кількість квартирних крадіжок припала цього року у літній період, коли люди багато відпочивають, виїжджали за кордон. Найбільше їх зареєстровано у наших великих містах на Закарпатті – це місто Ужгород, Мукачево, в інших містах, районних центрах там трошки менше. Правоохоронці кажуть, громадянам варто серйозно поставитися до питання захисту свого майна.